Шевченківський районний суд Києва залишив олігарха Ігоря Коломойського під вартою. На засіданні суддя відхилив апеляційну скаргу підозрюваного про продовження терміну тримання під вартою до 22 липня з можливістю внесення застави у розмірі майже 2 мільярди. Водночас прокурор зазначив, що рішення судді було вмотивованим, адже Коломойський може переховуватися від слідства. Натомість сторона захисту підсудного назвала озвучену позицію сторони звинувачення необґрунтованою і наголосила, що Коломойському нібито продовжують відмовляти у медичному обслуговуванні.